У Здолбунівському районі зараз 22 сільські і селищні ради. Порадившись з кожною громадою, районні чиновники кажуть, люди готові добровільно скоротити їх до 11. Громада Здолбунівщини справді готові об'єднуватись добровільно лише в тому форматі, який ми направили. Дещо по-іншому бачать це об'єднання фінансисти району. Їх підтримує і робоча група обласного офісу реформ. Окрема думка фінансового управління з Здолбунівського району, де є обґрунтованою позиція, так само говориться про 4 громади. Ми зупинились на варіанті 4 об'єднані громади. Влада каже, новотворені громади матимуть можливість отримувати субвенції на отримання соціальної сфери напряму з держказни. Якщо ж село не захоче примкнути ні до кого, то має розраховувати лише на власні сили. Громади, які об'єднаються, будуть отримувати кошти з державного бюджету на ФАПи, дільничі лікарні і всі медичні заклади, які будуть діяти і в цій громаді. Тобто буде виділятися медична субвенція. Держава в об'єднаних громадах буде фінансувати школи, дитячі садки. Да, ви хочете 11. Ну, більше 4 ви забезпечити спроможними не зможе. Отож, хоч об'єднання громад добровільне, та людям все ж треба в першу чергу зрозуміти, чи може громада самотужки жити і розвиватись. І добре подумати перед тим, як приймати остаточне рішення. Чи не стоїть за небажанням голови сільради об'єднуватися страх втратити своє тепле місце. А ще людям треба пояснювати, кажуть чиновники, що зміни території громад не створять їхнім жителям додаткових проблем. Село, як називалося, воно так і буде називатися, і ніхто не буде ліквідовувати села. Ніхто не буде ліквідовувати заклади охорони здоров'я, ніхто не буде ліквідовувати заклади освіти. Навпаки, і не буде міняти вулиці, і не треба буде змінювати паспорти. Сьогодні перспективний план формування території громад області наші чиновники захищають у столиці. Попереду її чекає затвердження на сесії облради та в Кабміні. Отож, у громад області ще досить часу, аби подумати над своїм майбутнім. Галина Баранчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».